Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин середи 29 серпня. У студії працює ведуча Ірина Аріон та диктор жестової мови Ольга Рибак. У першій частині випуску ви почуєте. 22 учні школи у селі Проскурівка Ярмолинського району за два дні до навчального року не знають, де навчатимуться. Де навчатимуться хмельницькі школярі, які набрали максимум на цьогорічному ЗНО? На другу акцію протесту зібралися нині батьки учнів загальноосвітньої школи, що в селі Проскурівка Ярмолинецького району. Нагадаю, згідно з рішенням сесії сільської ради від 3 серпня, школа припиняє свою діяльність як малокомплектна. На місці події побувала наша кореспондентка. До нового навчального року залишилося два дні, а 22 учнів Проскурівської школи Ярмолинецького району досі не знають, де розпочнуть свій новий навчальний рік. Їхню школу закрили. Школу ліквідували на сесії Соловковецької сільської ради 3 серпня. Бабуся учнів Леоніда Крушевська каже, вона і інші батьки були при цьому присутні. Вони зібрали депутати, навіть не всі були на сесії. Но наших депутатів було три з нашого села, а то все були чужі. Чужим депутатам наша школа далека. А наші відстоювали. Три депутати було проти 14. Що цих три? Все, ваша школа закрита. Отак нас довели до останнього дня. А тепер нам ні сюди, ні туди. Солобковецький сільський голова Сергій Когут каже, школу, розраховану на 250 учнів, намагалися закрити раніше. На момент ліквідації закладу в ньому навчалося 28 дітей. Зараз працює 11 вчителів та 8 технічних працівників. Питання про закриття школи піднімалося ще, коли школа підлягала підпорядкуванню району. Було попередньо прийнято рішення про ліквідацію даної школи, але коли стало питання про утворення громади, район вирішив відложити це питання до моменту створення громади. Директор школи Роман Гриневич каже, торік закладу понизили ступінь, але що його ліквідують цього літа, ніхто не попереджав. За словами Романа Гриневича, в відділі освіти Солобковецької сільської ради в липні сказали готуватися до нового навчального року. За рахунок батьківських коштів, значить, і було перечислено Солобковецькою сільською радою 1200 гривень на ремонт, значить, ми провели ремонт косметичний. Школа, каже директор, краща на території сільської ради, а вчитель трудового навчання Сергій Підгурний говорить, його майстерня з верстатами визнана кращою в усьому Ярмолинецькому районі. Обробка деревини, обробка металу, ручна обробка, механічна обробка. Я вважаю, що наша майстерня найкраща в районі. Кочегар котельні Володимир Вітковський показує нові котли. Вони хоч і газові, каже кочегар, та економні. Котли газові у нас економні. Ми зекономили на торічний рік 1000 кубів газу. Умови в школі, каже директор, гарні, але опорну школу зробили в Солобківцях. Навчальник відділу освіти, культури, охорони здоров'я і соціальної політики Солобковецької сільської ради Людмила Задворна каже, в Солобківцях школа краща від цієї, але справа не в цьому, а в кількості учнів. Там умови так, там то краще, там і кількість дітей. На даний час у нас вже 200 там учнів навчається, там краще підвезення. Більше учнів – якісніша освіта, так каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Державою затверджений державний стандарт початкової освіти. Зміст в тому, що доступ до можливостей, в першу чергу дітей початкової освіти, має бути однаковий. Неважливо, чи дитина живе в селі чи в місті. І в селі треба вчитися забезпечувати цей доступ. Я навіть не буду говорити про те, що це величезні витрати на енергоносії і опалення, що це нераціональні витрати в частині використання ресурсу. Якістю освіти та економічними розрахунками радили керуватися проскурівчанам Сергій Яцковський та заступник директора департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Валентина Блажієвська. За їхніми словами, навчання одного учня в цій школі коштує майже 57 тисяч гривень у рік. Допомога з державного бюджету 15,5 тисяч. Решту має компенсувати місцева громада. Взяли суму витрат, яку витрачено було на утримання цієї школи, тобто енергоносії, зарплата і все решта, за перше півріччя, розділили на кількість учнів. Все дуже просто. Батькам пропонують вибрати з трьох діючих шкіл у сусідніх селах. Батькам було повідомлено, що учні, саме найближча школа – це Стріховецька школа, і вони можуть закріплені, так як територіально, діти закріплюються за певним закладом навчальним. Але ми заставити батьків віддати певну школу не можемо, це батько сам вирішує. Батьки ж хочуть, аби працювала Проскурівська школа. Мама учениці 5 класу Галина Вітковська каже, Стріхівецька школа їх не влаштовує, а до Солобківців 12 кілометрів. 6 годин, щоб прийти до школи, так як вони кажуть, що автобус де приходить тільки до школи.
От щоб прийти до школи, мені з дому до школи 2 кілометри. То треба дитині встати в 6 годин, щоб прийти і ще потрапити, ще заїхати годину. Дорога шкільним автобусом найбільше непокоїть батьків. В зимі, як нас задує, до нас не може доїхати нічого. Дороги, бачите, яка в нас дорога? Слизько. О, якщо автобус наш рейсовий, який ходить, він не може в зимі виїхати на Корначівку і сюди виїхати не може. То який, я ж кажу, як задує в зимі чи ледом зіляє, де наші діти будуть тиждень сиділи без навчання? Сільський голова каже, з транспортом проблем не буде. Ми придбали новенький автобус на 30 місць, який повністю забезпечить підвезення. Крім того, прийнято рішення сесії сільської ради, на зиму тут буде базуватися екскаватор, який буде вирішувати питання розчищення доріг. Закінчили ж сьогоднішню акцію так. У День знань учні прийдуть у Проскурівську школу, бо вчителі залишаються тут до 14 жовтня. Далі ж дітей розвозитимуть у навчальні заклади, які вони оберуть. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. У Києві та Чернівцях навчатимуться Ганна Іванішина і Максим Горячок, випускники Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура, котрі єдині з цьогорічних випускників обласного центру під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання отримали 200 балів. Який фах здобуватимуть хмельничани з найвищим результатом цьогорічного ЗНО, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. Двоє випускників Хмельницького технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура отримали 200 балів під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Ганна Іванішина на найвищий бал здала англійську мову. Так як цього року було аудіювання введено, я багато слухала, багато дивилася фільмів англійською чи там відео, читала багато теж. Там же ж маса основна завдань – це просто прочитати текст і його зрозуміти, тому просто читати книжки. Це теж дуже допомагає. Дівчина каже, англійську вчила з дитинства. У мене мама добре знає англійську мову, вона її викладає. І тому мені було легше вчити англійську мову. Це як друга рідна мова. Завжди вдома вчилася і зараз я іноді вдома говорю англійською. Ганна Іванішина вступила у Київський національний університет імені Тараса Шевченка за фахом філологія германської мови та література німецька мова. Я подавала заявки переважно теж на німецьку мову і одну заяву на шведську мову. В Київський національний, в педагогічний в Києві теж, в лінгвістичний, ще в кілька інших міст, там в Львів і в Харків теж. І пройшла я по першому пріоритету в Київський національний на німецьку філологію. Вже завезли туди документи. Вчителька англійської мови Ілона Самоте знає Ганну Іванішину з 5 класу. Англійська мова в неї вже в 5 класі була на дуже хорошому рівні, на такому, що навіть от була така кумедна ситуація. В 5 класі якраз був той час, коли в нас працювала тут волонтер з Америки, і коли вона перший раз розмовляла з Анією, вона реально не могла повірити, що це дитина українка, що вона носій мови. Максим Горячок отримав 200 балів з хімії. Ми розв'язували дуже багато тестів, задач, напрацьовували багато теоретичних матеріалів, таких як читали багато цікавих фактів про ті самі хімічні елементи, про історію відкриття їх, про таблицю Менделєєва, по якій вся хімія поставлена. Максим Горячок вступив у Буковинський державний медичний університет. Поговорили з батьками, що в Україні дуже багато поступають людей на юристів, а медична справа завжди буде головною, ключовою для людей, допомагати людям – це головне сенс життя. І тому вирішили, що потрібно вивчати хімію та біологію і вступати саме в медичний університет. Вчителька хімії Наталія Зима розповідає, Максим Горячок отримав найвищий результат завдяки цілеспрямованості. Максим взагалі дуже наполегливий учень. Насправді він прийшов в 10 клас хіміко-технологічного профілю навчання, маючи за плечима перемоги з історії на всеукраїнському рівні. І зрозуміло, що він більше уваги приділяв історії, йому було важко вливатися в предмет, але він мав мету. Цього року на Хмельниччині 6 випускників отримали 200 балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Ірина Хижа, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. 150 рюкзаків отримали діти з багатодітних та малозабезпечених родин Хмельниччини у рамках акції «Шкільний портфелик». 100 із них вручили сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила координатор акції Марина Березюк. 50 завезли дітям у Полони, Славуто, Вітівці та Вовковинці. Які рюкзаки отримали діти у Хмельницькому та що у них було, бачила Наталя Сідова.
Дев'ятий рік поспіль обласний благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик». Цьогоріч рюкзаки отримали 150 дітей з області, 100 з них – з Хмельницького. За 9 років існування акції – це найбільша кількість рюкзаків, яку перед початком навчального року вручили дітям з малозабезпечених та багатодітних родин, каже координатор проєкту Марина Березюк. Портфелики в нас усі імені, от ви бачите, на кожну дитиночку клеїться така бірочка на кожен портфелик, тому що залежно від віку, від класу, склад цього портфелика, склад канцтоварів є різним. В нас є дошкільнятка від 3 років, тобто зрозуміло, що в дитячий садочок потрібен один набір канцтоварів, на початкову школу інший, на середню і старшу ще інший. Діток, які в нас перебувають на соціальному супроводі, діток і родини, їхні ми добре знаємо, знаємо їхні вподобання, те, що подобається цим діткам, ми наперед так намагаємося питати, що би вони хотіли. Рюкзаки для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин збирала мережа магазинів канцтоварів. П'ятий рік поспіль ми збираємо рюкзаки. Ми в свій час забираємо старі ранці та рюкзаки і передаємо їх для сімей, які цього дійсно потребують. Дуже багато добрих сімей укликаються на цю акцію. Діти Ірини Скубиш другий рік поспіль отримують рюкзаки в рамках проєкту «Шкільний портфелик». У нас багатодітна сім'я, у нас буде 8 дитинка. І в нас 5-й син Давид іде в 1-й клас. Дуже важливо для нас оці зошити, портфелики для діток. Дуже велика допомога. Максим Кривов'яз мріяв про спортивний рюкзак. Його мрія здійснилась. Я йду в 7-й клас і дуже готуюся до цього навчання. І от мені подарували рюкзака, зошити і ручки. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Далі у випуску ви почуєте про таке. Хмельницький став першим містом, де відбувся допрем'єрний показ стрічки «Таємний щоденник Симона Петлюри». Спортсменка з Хмельницького, єдина з області, виступить на чемпіонаті світу з панкратіону. Хмельницький – перше місто, з якого розпочався допрем'єрний показ українського фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри». Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Показ стрічки відбувся у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Це історично-біографічна стрічка режисера Олеся Янчука. В основі кінокартини – розповідь про період життя головного отамана військ Української Народної Республіки і лідера директорії УНР Симона Петлюри, коли він перебував в еміграції у Парижі. Після Хмельницького стрічку презентують ще у 5 містах України, серед яких Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів і Київ. Тему продовжить моя колега Ірина Хижа. Хмельницький – перше місто в Україні, з якого розпочинається допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник Симона Петлюри». Ми подали заявку досить таки давно, але буквально за тиждень нам дали позитивну відповідь. Ми постійно вели перемовини і, власне, я думаю, вони вже підігнали під свій тур так, як їм було звично. Постать Симона Петлюри для міста Хмельницького є дуже важливою, тому що з його ім'ям пов'язані певні історичні несправедливості. І, власне, цей фільм і взагалі будь-які інші такі речі мають відновити історичну правду про Симона Петлюру і взагалі про добу Української революції. Галичина, Волинь, Холмщина відходять до Речі Посполитої. Так. Мій народ мене не зрозуміє. Вогонь. Вогонь! Хмельничанин Ігор Цмур на допрем'єрний показ фільму прийшов разом з сім'єю. Сама особистість Симона Петлюри є дуже цікава і різностороння. І, на мою думку, до сих пір вона не є повністю вивчена, на мою думку. По-друге, це було досить широко анонсовано. І, в принципі, вечір вільний, чому ні? Взяв дружину, тещу і прийшли в кіно.
Хмельничанка Ірина Князюк каже, постійно слідкує за новинами українського кінематографа. В захваті від того, що відроджується українське кіно, і все-таки це допрем'єрний показ і показ у Хмельницькому. Тут треба бути не тільки патріотами міста, а патріотами держави. От, крім того, постать Симона Петлюри надзвичайно цікава, неординарна, не досить відома українському взагалі, ну, люду, так, тому що довгий час він був все-таки під забороною. Вчитель історії Віктор Байдач каже, фільм цікавить його з професійної точки зору. Мені цікава постать і історична, і політична самого Симона Петлюри. І цікаво, як наш кінематограф відобразив його складність і епохи історичної, і його історичної долі, і тих припіті, які перебувала Україна в ті буремні роки початку ХХ століття. Під час допрем'єрного показу фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри у залі наповненістю 465 місць продали 340 квитків. Звичайно, приємно, що сьогодні даний показ відбувається при такій наповненості залу і що хмельничани зацікавлені в таких подіях. Попереду допрем'єрний показ українського історично-біографічного фільму «Таємний щоденник» Симона Петлюри відбудеться ще у 5 містах України. Загальнонаціональна прем'єра стрічки стартує 6 вересня. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. 13-річна хмельничанка Аміна Гончар – єдина з області виступить на чемпіонаті світу з бойового мистецтва панкратіону, розповів її тренер Дмитро Павлюк. Змагання стартують 5 вересня в Казахстані. Як Аміна Гончар готується до них, бачила наша знімальна група. У Аміни Гончар друге тренування за день. За тиждень вона виїжджає на чемпіонат світу з панкратіону до Казахстану. Звертаю увагу на витримку, тому що має бути багато поєдинків і треба, щоб вистачили сил до останнього. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар розповіла, поїде вперше. До цього спортсменка виступала на міжнародних стартах з бразильського джиу-джитсу, де виграла. Підготовка до БЖЖ і до панкратіону не відрізняється, але спорти різні. Різні правила, різні прийоми, але ну, так само в панкратіоні є категорія в кімоно і без кімоно. На чемпіонат світу з панкратіону Аміна Гончар, розповів її тренер Дмитро Павлюк, поїде завдяки перемозі на чемпіонаті України, що відбувся в квітні в Білій Церкві. Аміна взяла два перших місця на Україні у розділі гі і у ноу-гі. Це в кімоно і без кімоно. За словами Дмитра Павлюка, до світових змагань Аміна Гончар готується 2 місяці, щодня, двічі на день. В Аміни партер досить непоганий партер. Ми хочемо дати їй трошки більше перевагу на киткову техніку, так як в панкратіоні є досить гарно розвита техніка киткова саме. Будемо давати більше акцент на цю техніку. Ну, як завжди, два тренування зранку якось неї крос йде і ввечері заняття в залі. На чемпіонаті світу з панкратіону Аміна Гончар виступить серед дівчат у вазі до 53 кілограмів. Якщо там стане першою, каже Дмитро Павлюк, претендуватиме на звання кандидата в майстри спорту. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться нас на нашому каналі YouTube, у мережі Facebook та на нашому сайті. На все добре!